безчинство правової системи. Стосовно людина, яка фора, Геннадій Корбен фора, яку забрали без документів, без всяких виписок з інституту Амосова. І вчора, вчорашній час, у такий термін, як оце зараз, десь о 7 годині вечора Геннадію зробили хірургічну операцію на серцю, яка виключалася в тому, що, як пояснив ведучий хірург, який здійснив цю операцію, в нього була загроза інфаркту, і йому зробили операцію з розширенням сосуду, щоб дати можливість попередити інфаркт міокарда. Але Геннадій повинен сьогодні лежати в постельному режимі. Він повинен, згідно нормативів усіх, які є здорова глузди підкреслені, бути в лікарні і лікуватися. Підозрюваний знаходиться на лікуванні в даній установі. Однак, за останнім жодним чином не впливає, що він не має змоги за своїм станом здоров'я приймати участь у судовому засіданні. Це ви реально це говорите нам? З довідки головного лікаря. Ви злочинець. Ви суддя. Вчора йому зробили на операцію. Ви ще за Майдан не вирвали. Ви в цій залі заслужували майданівців. Ви тут знущались над людьми. Ви знаходитесь на гачках Генеральної прокуратури. Оцих злочинних хлопчиків сюди привели, вони виконавці. Ви обслуговуєте Шокіна. І ви будете горіти в пеклі разом із Шокіном. І я сподіваюся, не тільки в пеклі. Вас треба випалити на палу. Що можу мрати? Я вичасний. Що можу мрати? Я вичасний, сука! Народ, людина, сука! Що можу мрати, я вичасний? Треба випалити на палу.